Розробляють власні проєкти з фізики, хімії та інженерії. Юні науковці Кам'янського подали з півсотні проєктів на всеукраїнський конкурс «Захист Малої академії наук». У мене робота – дослідження механічних властивостей і композитів на основі політетрафторетилену та графітизованого пилу. Я захоплююся фізикою вже декілька років. Я беру участь в олімпіадах із хімії, із фізики. Мені це дуже подобається. Моя робота – це зворотній інженерінг, щоб створити практикум у Sapper SolidWorks. Я створюю практикум, а щоб запропонувати науковому ліцею його використовувати у році STEM, оскільки в науковому ліцеї з'явилася лабораторія STEM. Вихованці наукового ліцею вже встигли здобути перші перемоги у конкурсі. На минулому тижні ми представляли 13 робіт, 4 з них стали переможцями. Вже одна 100% знаємо, буде брати участь від Дніпропетровської області на рівні України. Це робота у секції журналістика. Проєкти з різних дисциплін – фізики, астрономії, математики, інженерії та інформаційних технологій. Моя робота присвячена досвіду та надбанню Миколи Олексійовича Наказного, який, на жаль, покинув нас. Наша робота присвячена тому, щоб дійсно зберегти його всі напрацювання, які присвячені педагогіці та безпосередньо дітям. Юних науковців підтримують і у міській раді Кам'янського. Коли йшла до вас, думала про те, що побажаю вам впевненості в собі, успіхів. Тому що будь-яке досягнення – це ваш прогрес, це ваш розвиток, так, це ваш урок. Тому всім успіхів. Ми пишаємося кожним з вас, що ви в такому ранньому віці, у вас вже такі гарні здобутки. Ви дійсно молодці, ви майбутнє нашого міста, майбутнє нашої країни. Я бажаю, щоб всі ті цілі, які ви перед собою ставите, щоб ви обов'язково досягали. 29 проєктів. Таку рекордну кількість робіт подали учні наукового ліцею на конкурс Малої академії наук. Загалом же боротися за звання найкращих будуть 42 юні дослідники з Кам'янського. Данило Ніколаєнко, Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».